Історія з поставкою майже 400 кілограмів кокаїну з Аргентини в Росію дипломатичним вантажем – це не лише привід поглузувати в соцмережах про доріжки борошна для Захарової, Лаврова і Путіна. Все набагато серйозніше. Кокаїновий скандал вибухнув наприкінці лютого цього року. У школі на території російського посольства в Аргентині виявили 12 валіз з кокаїном. Дипломатичним вантажем, а значить без будь-якого митного контролю, наркотики мали доставити до Росії. Валізи завантажили у літак секретаря Ради безпеки Російської Федерації та екс-голови ФСБ Миколи Патрушева. Прилетів рятувати російський кокс чи контролювати спільну спецоперацію. Роль Патрушева в цій історії досі загадка. В грудні минулого року вантаж прибув до Росії, але у валізах був не кокаїн, а борошно з GPS-датчиками. Аргентинські спецслужби замінили наркотик, аби відслідкувати канал наркотрафіку та причетних до нього осіб. Скандал розгорівся ще той і став вірусним в інтернеті. Тож, чи не для того раптом з'явився кокаїн, щоб знизити хвилю про вбитих російських солдатів у Сирії? Всього в цій справі затримали 5 осіб. Замовником назвали громадянина Росії Андрія Ковальчука, який працював у Службі безпеки російського посольства в Берліні. І від якого так відхрещувалась речниця МЗС РФ Марія Захарова. Ковальчук, до речі, відмовився від екстрадиції в Росію. Ще один затриманий – Алі Аб'янов. Чи то бухгалтер, чи то завгосп російського посольства в Аргентині. Схоже, затримали тільки кур'єрів, але хто справжній замовник? Зі свідчень затриманого Аб'янова випливає, що дипломатичні вантажі з кокаїном ввозили з Аргентини до Росії з 2012 року. Але насправді історія з наркотрафіком до Росії сягає початку 90-х, коли процвітали колумбійські наркокартелі. Петербург був кримінальною столицею Росії. І саме сюди надходили тонни кокаїну. І Путін, тоді ще помічник мера Собчака, відігравав у цьому процесі одну з ключових ролей. В 90-х Путін курірував порт Ломоносов. Это была военная база, где у него сидел свой адмирал. И через эту дыру ежедневно ввозились и вывозились безо всякого оформления сотни, а может и тысячи тонн грузов. Там ни таможни не было, ни погранцов, ни контрразведки. Смешно, кокаин в Питере как зубной порошок был. Вообще везде. Кокаїн – це валюта. Партію у майже 400 кілограмів в Аргентині оцінили у 50 мільйонів євро. За однією з версій, цей вантаж призначався спеціально до старту Чемпіонату світу з футболу в Росії. Адже на кокаїн нібито зросте попит, а значить на ньому можна добре заробити. Можливо, але куди цікавішою є інша версія, яка не виключає першої. Через санкції Росія нині дуже потребує валюти. А ринок наркотиків та зброї – одне з основних джерел заробітку доларів, яке курують російські спецслужби. Сполучені Штати, я так думаю, що розуміють цю ситуацію, і тому паралельно йдуть путем лишення Росії доларового доходу. Причем как легального, так и нелегального. Я имею в виду дело с кокаином аргентинским. И я имею в виду санкции, где Россию практически вытесняют с рынка вооружений международного, отбирая у нее контракты, там индийский контракт по самолетам и танкам самый крупный. Ловят контрабанду оружия в Тунисе. Судно задержали с российским вооружением, и никто пока не может объяснить, где оно, точнее, чия на принадлежності і де документи на це судно. І наостанок цікава деталь. Про партію кокаїну у майже 400 кілограмів аргентинським правоохоронцям повідомив російський посол Коронеллі, цим самим знявши з себе всі підозри. Ключова фраза тут – майже 400 кілограмів. Спочатку офіційно озвучили цифру у 389. Але хто в біса відпускає партію з такою вагою? Де поділися ще 11 кілограмів? Через кілька днів в аеропорту Аргентини затримали 50-річного росіянина з 6 кілограмами кокаїну. Хто він, наразі не розголошується. Де ще 5 кілограмів, також невідомо.